Нашестя американського білого метелика у Старокостянтинові розпочалося із ураження великого канадського клена, розповідає державний фітосанітарний інспектор головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Ольга Костецька. При вході в ринок стояло, росло велике таке дерево, клен канадський, який був оповитим тими вогнищами. І я звернулася до міського голови, така і така є проблема, необхідно його було зрізати. На другий день міри були прийняті, дерево було знищене, зрізане. Жителям міста радять зрізати та одразу спалювати гілки дерев, де вжилась гусінь. Таку інформацію Старокостянтинівська міська рада доносить у різні способи до громади, аби локалізувати шкідника, розповідає перший заступник міського голови Володимир Богачук. Ми на сьогоднішній день вже подали інформацію через засоби масової інформації, через радіо, телебачення, інтернет. Плануємо в подальшому рознести кожному в двір присадибних ділянках і розказати про даного небезпечного шкідника, щоб люди зрозуміли і почали боротися всі разом. Якщо потрібно, люди звернуться за допомогою, звичайно, що ми допоможемо цьому, навіть питань не може бути. У місті зрізають та спалюють уражені шкідником гілки, розповідає Віктор Тащук, начальник дорожнього ремонту будівельного шляхового підприємства. Зараз проводиться обстеження даних насаджень, де є пошкодження, де є непошкодження. Якщо виявляємо дане пошкодження, ми їх уничтожаємо з поводу факелами, опалюємо, щоб не було, не розмножилося на тому все. У Старокостянтинові запровадили карантин на площі 4 тисячі гектарів, розповідає начальниця відділу карантину рослин головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Віра Моташко. У цьому році ситуація погіршується. Виявлений американський білий метелик на території міста Старокостянтинів, запроваджується карантинний режим, це площа 4 тисячі гектарів, та місто Городок майже 3 тисячі гектарів. Цей шкідник, він пошкоджує понад 300 видів дерев. Сюди відносяться і плодові дерева, дикоростучі дерева, особливо він полюбляє клен, яблуня, груша. У місті проводяться фітосанітарні заходи. Очікують розпорядження Хмельницької обласної державної адміністрації щодо встановлення карантину, розповідає Вікторія Шевчук, завідувачка відділу з питань охорони раціонального використання природних ресурсів та благоустрою виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради. Будемо виконувати також комплекс тих заходів, згідно розпорядження, яке ми маємо отримати про встановлення карантину. Практика інших міст і практика загальносвітова показує, що повністю знищити його не вдасться. Богдан Семенюк, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.